Ласкаво прошу до мікон заліза. В цьому відео я буду розповідати про результати детального тестування одного з найпотужніших процесорів на платформу LGA2011 третьої версії. А саме це процесор Intel Xeon i5-2698 третьої версії. За цей процесор мені необхідно подякувати одного з моїх підписників, який надіслав та подарував мені цей процесор для тестів та використання. Оскільки процесор обійшовся мені майже за безкоштовно, в майбутньому я буду використовувати його у своїй власній робочій станції, а в цьому відео я розповім, що можна отримати з продуктивності в робочих та ігрових завданнях з використанням цього процесора та розблокованим турбобустом. Для того, щоб зробити це відео більш цікавішим та більш інформативним, я також додам результату тестів процесора Ryzen 5 5600X. Для цього відео я перетестував Ryzen 5 з усіма іграми, використовуючи найновіші драйвери та найновіші оновлення всіх ігор та Windows 10. Спочатку давайте подивимось на детальну технічну специфікацію процесора Xeon i5-2698 третьої версії. Процесор має 16 фізичних ядер, 32 потоки, тактова частота від 2,3 до 3,6 ГГц. Тобто, якщо розблокувати Turbo Boost, то можна змусити всі ядра процесора працювати на частоті в 3,6 ГГц, якщо процесор споживає менше ніж 135 Вт електроенергії. Це саме обмеження цього процесора в 135 Вт. На платформі LGA2011 також є процесори з обмеженням в 145 Вт, але цей процесор має обмеження в 135 Вт. Оскільки 16 ядер на частоті в 3,6 ГГц будуть споживати більше ніж 135 Вт під навантаженням, процесор буде понижати свою тактову частоту. У зв'язку з цим цікаво подивитись, як процесор буде себе поводити з використанням Hyper-Threading та без нього. Тому в цьому тестуванні будемо мати три результати. Перший результат – це процесор Ryzen 5 5600X. Другий результат – це i5-2698 третьої версії з увімкненим Hyper-Threading, тобто маємо 16 ядер, 32 потоки. І останній результат – це i5-2698 третьої версії з вимкнутим Hyper-Threading, тобто маємо 16 фізичних ядер і 16 потоків. Спочатку давайте поговоримо про розблокування турбобусту з процесором Xeon i5-2698 третьої версії. Для цього процесора я, як завжди, використав свою материнську плату Huanchi X99TF, але BIOS був розблокований за допомогою S3 Turbo Tool. Це невеличка програмка, має можливості робити PEI-драйвери, які вмонтовуються в BIOS. Різниця складається в тому, що з використанням цього нового методу процесор споживає менше електроенергії під час очікування і також не втрачаємо можливості режиму сну. Таким чином, якщо ви розблокували ваш турбобуст за допомогою S3 Turbo Tool, можна використовувати режим сну, система прокидається і турбобуст залишається. Як я вже повідомив, процесори Xeon i5 третьої версії мають обмеження споживання електроенергії. Якщо процесор починає споживати більше електроенергії, ніж це обмеження, його частота автоматично понижається. З процесором i5-2698 третьої версії маємо абсолютно такий самий малюнок. Але як саме працює розрахування Intel DDP, нікому не відомо. Якщо подивитися в HW Monitor на споживання електроенергії процесором, то може склатися враження, що процесор не споживає свої 135 Вт електроенергії, але понижає свою частоту. Насправді це не так. Якщо отримати стрес-тест трохи більше часу, то стабілізується показник споживання електроенергії і HW Monitor відображатиме, що процесор споживає 135 Вт електроенергії плюс-мінус 1 Вт. Це через те, що Intel TDP розраховується не одночасно, а через деякий проміжок часу. Також я перевірив декілька різноманітних конфігурацій з пониженням напруги на процесор, і кожного разу, якщо я понижаю напругу на процесор, його частота під стрес-тестом піднімається. Тобто частота процесора обмежена саме через TDP. Додатково я також спробував використати невеличкі хаки, які мають дозволяти обійти обмеження споживання електроенергії, але, на жаль, воно не працює. Процесор починає дринкати електроенергію як пиво, перегрівається, але свою частоту все одно не піднімає.
Тобто використовувати цей хак я не рекомендую, і цих біосів немає в Mi 899. Інші біоси з використанням S3 Turbo Tool та пониженням напруги до мінус 100 мВ вже додані до Mi 899, і якщо ви бажаєте використати їх, то ласкаво прошу. Саме мій Xeon i5 2698 третьої версії працює стабільно з пониженням напруги на ядра процесора в 90 мВ і на кеш або інтегрований контролер пам'яті на 50 мВ. На жаль, якщо я намагаюся понижити напругу ще нижче, то процесор начебто працює стабільно, начебто піднімає свої частоти трохи вище, але система де-інде зависає, ігри вилітають з помилками і трапляються ще якісь досить незрозумілі речі. Але якщо вимкнути Hyper-Threading, то мені вдалося понижити напругу на процесор до мінус 100, мінус 60 мВ. Тобто, вимкнувши Hyper-Threading, вдалося понижити напругу на процесор на ще мінус 10 мВ на ядра та на кеш процесору. Для цього тестування я обрав 18 різноманітних ігор, але розмовлятиму я лише про декілька з них. Усі детальні технічні специфікації та всі результати ви знайдете наприкінці цього відео в моїх слайдах. Також я виконав чимало різноманітних робочих завдань для того, щоб порівняти, як цей процесор поводить себе з вимкнутим та увімкнутим Hyper-Threading, також що можна очікувати у порівнянні з процесором Ryzen 5 5600X. Але перед тим, як переходити до результату тестів, я ще раз хочу подякувати свого підписника, який подарував мені цей процесор. Також я бажаю вибачитися за те, що я затягнув з цим відео так довго. Насправді я процесор отримав десь місяць тому назад, але в мене не було можливості зробити цей огляд. По-перше, давайте подивимось на результати Cinebench з використанням одного ядра процесора. Як і очікувалось, Ryzen 5 5600X випереджає Xeon конкурента майже вдвічі. Cinebench R15 видає десь 136 позначок для Xeon і 254 позначки для Ryzen. Cinebench R20 – 323 для Xeon і 600 для Ryzen. Cinebench R23 – 822 для Xeon і 1541 для Ryzen. З використанням усіх ядер процесора маємо трохи інший малюнок. Ryzen 5 5600X знаходиться десь посередині між Xeon i5 2698 третьої версії з увімкнутим та вимкнутим Hyper-Threading. Загалом продуктивність цих процесорів майже на одному і тому самому рівні. Таким чином, шестиядерний Ryzen 5 5600X може конкурувати з 16-ядерним Xeon i5, Geekbench 5 та CPU-Z. Також спочатку дивимось на продуктивність з використанням одного ядра процесора. Ще раз бачимо, що Ryzen вдвічі випереджає Xeon. 400 позначок в CPU-Z для Xeon та 640 позначок в CPU-Z для Ryzen. Geekbench 5 видає 840 позначок для Xeon і 1670 позначок для Ryzen. Але якщо увімкнути всі ядра процесора, то Geekbench 5 та CPU-Z стверджують, що Xeon i5 буде краще, ніж Ryzen 5, десь на 30% з Hyper-Threading і десь на 15% без Hyper-Threading. Результати бенчмарку Blender та Corona. Тут тестуємо час, який необхідно затратити процесору для того, щоб відмалювати сцену. Як не дивно, але різниця між 6-ядерним Ryzen та 16-ядерним Xeon не така вже й велика. Якщо вимкнути Hyper-Threading, то Xeon був максимум на 7% швидшим, але якщо залишити Hyper-Threading та мати 32 потоки, то Xeon буде на 15-20% швидшим. DaVinci Resolve та V-Ray. Для тестування DaVinci Resolve я використав Puget System DaVinci Resolve Benchmark. Для оброблення 4K відео Xeon i5 з увімкненим Hyper-Threading відображає найкращий результат – 78 позначок. Ryzen 5 5600X та Xeon i5 з вимкнутим Hyper-Threading мають майже однакові показники – 67 та 64 позначки. Для обробки відео в 1080p Ryzen 5 буде значно краще. Тут Ryzen видає 123 позначки, тоді як Xeon залишається на показниках 78 та 72. V-Ray GPU Benchmark також залежить від швидкості роботи процесора. Тут Ryzen 5 трохи відстає від Xeon конкурента. 70 позначок для Ryzen і 92 позначки для Xeon i5 з увімкненим Hyper-Threading. Архіватор 7-Zip та V-Ray CPU. Всі три конфігурації мають досить схожі показники. Шестиядерний Ryzen відображає майже таку саму продуктивність, як і 16-ядерний Xeon. З використанням Hyper-Threading Xeon був на 15-25% швидшим, але якщо вимкнути Hyper-Threading, то обидва процесори мають майже ідентичну продуктивність. Handbrake.
кодування відео в 1080p, яке було захоплене моєю карточкою відеозахоплення до MP4. Тут Handbrake використовує усі ресурси процесора та всі ядра процесора. Час виконання завдання між процесорами Xeon та Ryzen майже ідентичний – десь 25 хвилин. А от з кодуванням відео 4K, яке було зроблено за допомогою DaVinci Resolve в 1440p MP4 для завантаження на YouTube, Ryzen впорався значно швидше. Йому знадобилося десь 28 хвилин, тоді як Xeon з увімкненим Hyper-Threading затратив 43 хвилини. Якщо вимкнути Hyper-Threading, то цей показник можна покращити до 35 хвилин, але це все одно більше, ніж показник Ryzen в 28 хвилин. Що ж, з робочими завданнями розібрались. Як бачимо, 16-ядерний Xeon i5-2698 третьої версії у більшості завдань був трохи швидше, ніж Ryzen 5 5600X. Але це і не дивно. Xeon i5 має 16 фізичних ядер, а Ryzen 5 має лише 6 фізичних ядер. Це також демонструє нам, наскільки Ryzen 5 5600X має кращі фізичні ядра, ніж Xeon i5. Звичайно, Ryzen 5 також має трохи вищу або значно вищу тактову частоту, десь до 4,5 ГГц, а Xeon i5 має лише частоту в 3,3-6 ГГц в залежності від навантаження. Але все одно, 6-ядерний Ryzen конкурує з 16-ядерним Xeon. Але більшість людей, які намагаються придбати бюджетний X99 комп'ютер, не лише працюють, а також грають в ігри. Тому зараз давайте подивимось на продуктивність цих двох процесорів в декількох іграх. Як я вже сказав, я протестував 18 ігор, але для цього відео я обрав лише декілька найцікавіших варіантів, на мою думку. І на ваших екранах ви побачите порівняння 1, 2, 3 процесорів Ryzen 5, Xeon i5 з вимкнутим та увімкнутим Hyper-Threading. Почнемо з гри Assassin's Creed Odyssey. На цю гру особливо цікаво подивитись, оскільки наступнє порівняння буде Assassin's Creed Valhalla. Odyssey – це досить старенька гра, Valhalla – це досить нова гра. Що тут цікавого, це подивитись те, як одна й та сама серія гри, новіша та старіша, використовують різну кількість ядер процесора і мають абсолютно різну поведінку з процесором Xeon i5. Під тестом Assassin's Creed Odyssey в 1080p Ryzen 5 відображає 37 та 81 кадр на секунду за показниками мінімальних та середніх кадрів. Xeon i5 з вимкнутим та увімкненим Hyper-Threading відображає лише 27 та 60 кадрів на секунду. Тобто різниця складає до 30%. Як на мене, то це досить значно. Але Assassin's Creed Valhalla, на відміну від Odyssey, вже використовує DirectX 12 і має можливість користуватися чималою кількістю ядер процесора. Тут в 1080p Ryzen 5 відмальовує 81 та 116 кадрів на секунду за показниками мінімальних та середніх кадрів. Якщо перейти до процесора Xeon i5, то маємо 74 кадри на секунду по мінімуму і 119 кадрів на секунду у середньому. Тобто різниця між цими двома процесорами складає від 3 до 7%. Показник мінімальних кадрів на секунду трохи нижчий, а показник середніх кадрів на секунду трохи вищий. Ця гра може продемонструвати нам, що сучасні оптимізовані ігри мають можливість використовувати чималу кількість ядер процесорів і видавати майже таку саму продуктивність, як і найсучасніші та найдорогіші ігрові процесори, як Ryzen 5 5600X. Наступною буде гра F1 2019. Незважаючи на те, що гра використовує DirectX 12, вона все одно досить сильно залежить від швидкості роботи одного ядра процесора, швидкості відгуку оперативної пам'яті та швидкості цієї оперативної пам'яті. Тут Xeon i5-2698 третьої версії не може конкурувати з процесором Ryzen 5. В 1080p Ryzen відмалював 206 кадрів на секунду по мінімуму і 300 кадрів на секунду у середньому. Xeon i5 відмальовує лише 149 кадрів на секунду по мінімуму і 220 кадрів на секунду у середньому. Але це все одно непоганий результат для процесора Xeon. Навіть ті, хто використовує 120-герцові монітори, отримують досить непогану продуктивність з використанням такої потужної графічної карточки, як AMD RX 6820 XT. Наступна гра, на яку цікаво подивитись, це Shadow of the Tomb Raider. Незважаючи на те, що гра використовує DirectX 12 і її досить часто приводять як приклад того, як необхідно оптимізовувати ігри для використання багатьох ядер процесора, тут Ryzen 5 5600X в 1080p майже на 40% швидше, ніж Xeon i5-2698 третьої версії.
Ryzen 5 відмальовує 121 та 178 кадрів на секунду у середньому. Xeon i5 видає 73 та 123 кадри на секунду. Тобто, показник мінімальних кадрів на секунду з процесором Ryzen 5 дорівнює показнику середніх кадрів на секунду з процесором Xeon. Можна зауважити, що якщо вимкнути Hyper-Threading, то показник процесора Xeon трохи покращується до 76 та 131 кадр на секунду. Tom Clancy's Rainbow Six Siege – ще одна гра, яка досить сильно залежить від швидкості роботи одного ядра процесора, швидкості роботи оперативної пам'яті та швидкості відгуку цієї пам'яті. В 1080p Ryzen 5 5600X на 30% швидше, ніж Xeon i5 2698 третьої версії. Ryzen відмальовує 420 кадрів на секунду по мінімуму і 576 кадрів на секунду у середньому. Процесор Xeon з увімкненим Hyper-Threading відмальовує лише 280 кадрів на секунду по мінімуму та 350 кадрів на секунду у середньому. Тобто показник середніх кадрів на секунду менший, ніж показник мінімальних кадрів на секунду з процесором Ryzen. Якщо вимкнути Hyper-Threading, то показники процесора Xeon піднімаються до 340 та 417 кадрів на секунду. Також цікаво подивитись на ігри серії Call of Duty, оскільки я сам граю в ці ігри і я маю дві гри для тесту – Call of Duty Modern Warfare та Call of Duty Black Ops Cold War. Modern Warfare може використовувати чимало ядер процесора, але здається враження, що процесори використовуються для того, щоб навантажувати самі себе. У попередньому відео, де я тестував Intel Core i3-10100F, мені повідомили, що Call of Duty Modern Warfare має невеличке приховане налаштування, яке налаштовує кількість одночасних процесів гри. Якщо залишити це налаштування на рівні 16 і залишити Hyper-Threading увімкненим, процесор Xeon i5-2698 третьої версії начебто завантажується, але показники досить погані. Як я вже сказав, складається враження, що одне ядро процесора навантажує інше ядро процесора і не виконує ніякої корисної роботи. Маємо лише 105 кадрів на секунду по мінімуму та 167 кадрів на секунду у середньому. Тоді як Ryzen 5 відмальовує 162 кадри на секунду по мінімуму та 227 кадрів на секунду у середньому. Але якщо вимкнути Hyper-Threading та обмежити кількість одночасних процесів грі до 10, то Xeon i5-2698 третьої версії відмальовує 146 кадрів на секунду по мінімуму і 215 кадрів на секунду у середньому. Таким чином, відставання від процесора Ryzen складає лише 5-10%. Call of Duty Modern Warfare – це приклад гри, яка начебто може використовувати чималу кількість ядер процесора, але насправді гра лише завантажує ці ядра процесора, але не використовує їх на користь. Якщо перейти до останньої гри серії Call of Duty, а саме Call of Duty Black Ops Cold War, то маємо наступні результати. В 1080p Ryzen 5 відмальовує 134 та 201 кадр на секунду за показниками мінімальних та середніх FPS. Xeon i5 відмальовує лише 106 та 133 кадри на секунду. Ще раз бачимо, що Ryzen 5 за показником мінімальних кадрів на секунду дорівнює показнику середніх кадрів на секунду з процесором Xeon. Цей приклад свідчить про те, що не всі сучасні ігри будуть використовувати чималу кількість ядер процесора для виконання корисної роботи. Продуктивність одного ядра процесора досить важлива для різноманітних ігор, як для старих, так і для нових. Незважаючи на це, маємо все більше і більше ігор, які оптимізовані досить непогано для використання всіх або чималої кількості ядер процесора. Кожен, кому цікаво, може перейти наприкінець цього відео та подивитися на мої слайди, де є результати тестів усіх інших ігор, також є результати в 1440p, 2160p або 4K. А зараз давайте подивимось на загальний результат з усіма 18 іграми. В 1080p в середньому Ryzen 5 відмалював 120 та 182 кадри на секунду за показниками мінімальних та середніх кадрів на секунду. Xeon i5 з увімкненим Hyper-Threading відмалював лише 84 та 138 кадрів на секунду. Якщо вимкнути Hyper-Threading, то продуктивність процесора в іграх можна трохи підняти. Маємо 90 та 147 кадрів на секунду. Таким чином, Xeon i5-2698 третьої версії з використанням найпотужної графічної карточки RX 6820XT та роздільною здатністю екрану в 1080p відстає від процесора Ryzen 5 5600X на 20-30%. Також необхідно зауважити, що процесор Ryzen 5 5600X можна трохи розігнати, можна налаштувати швидкість та затримки роботи оперативної пам'яті і отримати додаткові 10-15% продуктивності.
Звичайно, ігрова та робоча продуктивність процесорів – це лише одна сторона монетки, а є ще споживання електроенергії. Тим, кому цікаво, знайдуть більш детальнішу інформацію щодо споживання електроенергії цими процесорами наприкінці відео в моїх слайдах. Але загалом я отримав наступні результати. Ці заміри були зроблені з використанням зовнішнього ватт-мітер і відображають споживання електроенергії цілої системи, не лише одного процесора. Система з процесором Ryzen 5 споживає 50 Вт електроенергії, система з процесором Xeon i5 споживає 58 Вт електроенергії під час очікування. Під час Blender та Cinebench R23 у середньому Ryzen 5 система споживає 138 Вт електроенергії, Xeon i5 з вимкнутим Hyper-Threading споживає 203 Вт електроенергії, з увімкненим Hyper-Threading споживає 223 Вт електроенергії. Тобто різниця досить значна, але наскільки вона важлива для вас, вирішуйте саме ви. Під час ігрових тестів Assassin's Creed Valhalla та F1 2019 у середньому система з процесором Ryzen споживає 308 Вт електроенергії, система з процесором Xeon i5 споживає 352 Вт електроенергії. Різниця між цими двома процесорами складає десь 45 Вт електроенергії. Наскільки це важливо саме для вас, вирішувати вам. Як на мене, то саме в іграх різниця споживання електроенергії не така вже й важлива. Особливо, якщо ви будете грати в 1440p або 4K. В цій конфігурації саме графічна карточка буде споживати найбільшу кількість електроенергії. Що ж, маючи всі ці результати продуктивності, Xeon i5 2698 третьої версії в іграх та робочих завданнях можна винести вирок. По-перше, необхідно сказати, що Ryzen 5 5600X – це справжній монстр. Маючи лише 6 ядер, він відображає майже таку саму продуктивність, як і 16-ядерний Xeon. Звичайно, в іграх 6 швидких ядер буде значно краще, ніж 16 повільніших ядер. Але зараз цей процесор коштує десь 350 євро. За ці гроші можна придбати Xeon i5 2698 третьої версії, материнську плату і оперативну пам'ять. А вже ж ви отримаєте досить стареньку X99 платформу, споживання електроенергії буде вищим, але все одно різниця в ціні досить значна. 350 євро за один процесор і 350 євро за процесор, материнську плату та оперативну пам'ять – це, як на мене, досить значно. Незважаючи на те, що Xeon i5 2698 третьої версії загалом мені досить сподобався, я вважаю, що зараз його купувати немає сенсу. Процесор коштує десь 170 євро на AliExpress, але маємо альтернативу Xeon i5 2697 третьої версії. Цей процесор має лише 14 фізичних ядер та 28 потоків, але його ціна складає лише 120-130 євро. Головне, що цей процесор має 145 Вт обмеження споживання електроенергії. Тобто 14 ядер будуть працювати на вищій тактовій частоті, ніж 16 ядер в Xeon i5 2698 третьої версії. Робоча продуктивність буде майже на одному і тому самому рівні, ігрова продуктивність буде трохи краща, а ціна значно нижча – 170 євро у порівнянні до 120 євро. Ці збережені кошти можна витратити для того, щоб придбати SSD-накопичувач, додаткову оперативну пам'ять чи кращу графічну карточку. Якщо вам буде цікаво, я також спробую протестувати Xeon i5 2697 третьої версії, але зараз я планую перетестувати Core i9-10900 інженерний зразок QTB2. Також я дивлюсь на процесор Intel Xeon i5 2689 четвертої версії. Зараз він все ще коштує десь 250 євро, що зовсім неадекватно. Але процесор має високу тактову частоту, що досить привабливо для тих, хто бажає грати в ігри. Також з процесором можна використовувати оперативну пам'ять на швидкості DDR4-2400 і немає необхідності робити усілякі Turbo Boost Unlocking. А наразі в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам це допоможе. Дякую за перегляд. До побачення.